Різдвом Христовим, з Новим роком! Хай вам щастить за кожним кроком! Хай Матір Божа вас оздоровляє, а Господь здоров'я посилає! Покиньте смуток, радість нині! Христос родився в яслах на сіні, і нині між вами Він перебуває. Зі святом великим Христос се рождає! Саме так колядують у селі Верхній Ложок. Запрошуємо на нашу різдвяну сцену хор села Верхній Ложок, регент Оксана Яценик. Ми колядники із Ложками, із славного гірського села, Бойківського роду. Вже стільки років проплива, а дзвін нас кличе до походу. Бо Україна в тяжкім сні, в неволі, в злиднях спала, а її дочки й сини чужому люду слугували, як мову батьківську свою у рідній, прадіднім краю на іншу мову замінили, історію свою згубили, гадали все, прийде кінець, урвалась нитка родоводу, але ясна зоря з небес зійшла для нашого народу. І лише блиск на землю впав, як ми усі разом зібрались із колядою в Божий храм. Про диво дивне є дізнатись у Вифлеємі у цей час. Марія сина породила для українців, для всіх нас. Надія в краще засвітила. В молінні ж очі піднімемо, знімемося, браття, з корін. І віру в серці піднімемо, і ворог нас не зможе змести. Чистої Марії,
соміч Божа завжди з вами буде. Нехай Ісусик маленький, що родився нині, принесе щастя і радість всім вашим родинам. Нехай вашу хату зло оминає, живіть в мирі, в злагоді, Христос сидить.